Він знімає гумористичні вайни, короткі ролики, ділиться з підписниками особливостями своєї роботи і показує зіркових клієнтів. А ще декілька років тому Романа Рожко неможливо було знайти в жодній соціальній мережі. Значить, це все пішло від моїх пацієнтів, тому що вони, в принципі, в мене перші повірили і пытались до меня донести, что мне это нужно. Потому что это тренды, это как бы будущее за этим. И вот, собственно, благодаря им я и начал двигаться в направлении социальных сетей, потому что до этого я был совершенно асоциальным в данном плане. Меня не было нигде, совершенно нигде. Вот. И потом первое место, в котором я появился, это вот был Инстаграм. Він лікує зірок, однак себе популярним не вважає. Хоча у буденному житті, ділиться Роман, іноді навіть спокійно пообідати важко. Через пізнаваність. Причина – цікавий та популярний профіль в Інстаграм, де хлопець частенько показує своїх відомих пацієнтів. Ребята, у мене недавно время було сам Дзідзо. І от он. Дзідзо, передай всі привіт. Скажи, пожалуйста, тебе мені понравилось? Дуже. Дуже. І музичка, і зуби. Все було класно, все супер. Блогерство та стоматологію Роман поєднує легко. Каже, маючи батьків-медиків, з дитинства пов'язував себе лише з медициною. Однак його ніхто не примушував, він сам обрав свій шлях. А блог у соціальних мережах – то лише спосіб донести до людей важливість лікування. Если говорить о основной цели, которую, да, задачу перед собой ставлю, то я хочу повысить осведомленность общества в том, что профилактика – это очень важно. Зірковий лікар крокує в ногу з часом, тож постійно вдосконалює свою майстерність, а в роботі використовує найсучасніші технології та останні досягнення науки. Тому попри молодий вік, колеги Романа поважають, а його здобутки вважають гідними професійних відзнак. Рейтинг блогеров, вот я в него вошел лауреат, это за, был звездным экспертом на телешоу, вот это маркетинговый прорыв. У Романа багато планів на майбутнє. Каже, розвиватиметься далі і як лікар-стоматолог, і як блогер. Його особиста історія красномовно доводить, можливо все. Навіть поєднувати те, що спершу здається неможливим. Щоб досягти успіху, треба лише бажання та наполегливість. Дар'я Пшенична, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».